За минулі 20 років у нас не було чогось хорошого, за що варто було б боротися. Війна не завжди відбуватиметься десь далеко, на іншому кінці світу. Це може статися з вашою країною. Ми маємо справу з країною, яка наносить удари по лікарням та школам. Вони не знають меж. Це воєнні злочини і геноцид. Їх его могло б прийняти поразку від НАТО, проте не зможе прийняти поразку від України. Містер Путін, ви вже програли цю війну, але ви занадто вперті, щоб визнати це. Є цінності, у які ми віримо. Ми маємо захищати людей, свободу та демократію. Що є важливішим у житті, крім того, щоб боротися за цінності, у які ти віриш? Україна відродиться. Це були темні часи, але Україна відродиться знову. І слава Україна!